Та, всім привіт! Сьогодні я говоритиму про ООП. І, як казав один хороший спікер, Гай Кавасакі, євангеліст Apple, бувають три типи спікерів. Одні це типу, які вміють говорити і говорять довго, це окей. Є спікери, які говорять мало, але вони говорять нудно, бо вони трохи технічні люди. Ось, а є треті спікери, які говорять нудно і довго. У нас сьогодні схожа буде історія. Ось, тому запасіться терпінням і давайте вже почнемо. Отже, що таке ООП і для чого воно? ООП – це такий підхід до вирішення проблеми програмування, яка вирішує проблему складності систем, які з кожним роком стають все складнішими. Програмне забезпечення, яке щороку стає складнішим. І код до ООП був дуже, ну, він був нормальний, але просто коли кодова база доходить до відміток декілька тисяч стрічок коду, про такий код стає дуже важко думати, вносити туди зміни. Також буває складно, знаю, підтримувати такий код. Ось, і ООП вирішує цю проблему, даючи гарненькі контейнери і взагалі дає нам погляд на програмне забезпечення, як на які програмне забезпечення можна розбити на об'єкти реального світу і моделювати їхню поведінку та властивості. Я тут хочу вскочити, чому це взагалі відбувається? Якщо ми говоримо про процедурне програмування, ми з кожним зростом кількості рядків коду збільшуємо кількість абстракцій, з якими нам треба працювати. А в людини є когнітивні обмеження. Ми в пам'яті можемо оперувати приблизно там 5 максима об'єктами одночасно. Та? Відповідно, нам треба будувати і створювати якісь нові абстракції для того, щоб комфортно з ними працювати. І от ООП, власне, дозволяє, проєктуючи програмне забезпечення у стилі реального світу, переносячи якісь властивості, даючи якісь методи, можливості взаємодії, зменшити кількість цих абстракцій, тому що ми просто-напросто будуємо нові абстракції поверх попередніх абстракцій. Так? Коли ви писали тестове завдання, ніхто з вас не думав про те, як працює інтернет, чи як працює база даних. Ви просто працювали з готовими і зрозумілими вам абстракціями. І подякуємо за це ООП. Значить, ключовою фігурою в ООП є класи. Напевно, ви знайомі з класами. Чи можете ви хтось назвати, що таке клас? Добре, давайте отак. Так, хто знає, що таке клас? Це певний тип визначений користувачем. Власне, якийсь контейнер, який містить в собі атрибути та метод для обробки цих атрибутів. Дякую. Саша? Мені здається, це як шаблон для об'єкту, який описує всі властивості та функції цього об'єкту, і який створює екземпляр цього об'єкту. Дякую, ще раз. Не бійтесь, своїми словами. Так, своїми словами, це все були правильні відповіді, до речі. Ще хтось? Гаразд. Так, як було правильно сказано, це якийсь такі контейнери, форми, заготовки, з яких ми робимо однотипні об'єкти. Ці класи, вони описують поведінку та властивості об'єктів. Так, як вже було сказано, стан, якісь властивості, а саме якісь властивості та поведінку. Може, машина може їхати, заправлятися, там, керувати своєю швидкістю і так далі. Отже, як ми створюємо клас? За допомогою ключового слова «клас». Назву класу, ще ми використовуємо конструктор інколи, цей метод об'єкта, який буде викликаний під час створення нового об'єкту. Отже, що таке об'єкти? Об'єкти — це сутності наших класів, які будуть мати ті властивості та поведінку, які оголошує наш клас. Та яка модель об'єктів саме в Ruby? Ось, будь-який кастомний, створений нами об'єкт наслідується від, за замовчуванням, від класу Object. В той, в свою чергу, наслідується від класу Basic Object. Якщо ми вкажемо
явно, від якого класу наслідується наш кастомний клас, тоді в цю ієрархію додається оцей батьківський клас. Крім того, є цікаві, є ще поняття такі, як суперклас та клас в кожного об'єкта. Клас — це клас об'єкту, а суперклас — це його батьківський клас. Для прикладу, батьківський клас будь-якого кастомного об'єкту object, вбудованих об'єктів в стандартну бібліотеку також object, класу клас модуль, а модуля вже object. Цю діаграмку треба буде зрозуміти детальніше, бо зараз це буде трошки сумбурно, напевно. Давайте просто, хто зрозумів, що такі класи об'єкт? Можете підняти руки? О, класно. Хто не зрозумів? Можна? Може, Денис, можеш коротко? Наприклад, про об'єкти, так? Об'єктну модель. Супер. Ще. Питання по моду тут так. Так. Так, тобто будь-який клас — це модуль плюс трішки поведінки. Просто в класі можна зробити, наприклад, ті ж самі, зробити, наприклад, конструктор, прописати там ці переміни, зміни, там, зміни класу, а в модулі цього ж не можна зробити, А він використовується в тому числі як namespace, але не обов'язково тільки це. Так, Саша? Але на питання, чи можна назвати модуль абстрактним? Чи модуль? Тобто як інтерфейс джойстик. Це схоже на це. Ну, мені здається, це дуже схоже. Ну, це схоже на це, але не зовсім. Там модуль в групі основному використовують для того, щоб або ізолювати просто елемент, як namespace, або для того, щоб проводити до композиції, виносити якісь методи окремо від власне класу, який тут використовується. І модуль — це усічена версія класу. Тобто він ні до чого не зобов'язує. Так, якщо ми говоримо про абстрактний класчайлі, то він більш трохи прийняв модуль групі. Але ну, в певній мірі це проще розуміння, можна сказати, що так. Це така собі абстракція, а клас просто додає туди там можливість задати конструктор, створити екземпляр і працювати з ним там. Для чого все це зроблено? Щоб ви зрозуміли, що фраза «Ruby все є об'єктом» має конкретний зміст, приблизно такий, так? Тобто у вас є basic object, у вас є object. Basic object був вкладений для того, щоб краще працювати з DSL-ами. Якщо ви хочете свою мову на базі Ruby написати, ви маєте можливість абсолютно легко це зробити. Відослідивши свій basic object і реалізувавши все, що вам потрібно, можете зробити там і тут, самого для кернелу можете не робити, можете реалізувати просто самі. Але суть в тому, що все, що ми працюємо в Ruby, майже все. Та? Тобто типи даних, методи і так далі, це все зв'язане з цією діаграмкою, більшість цього всього є об'єктом. Та? Тобто, коли ми говоримо про те, як створити свій тип даних в Ruby, ми говоримо про те, як створити ще один клас в Ruby, який буде реалізовувати певну поведінку. Якщо ми говоримо про те, що у вас є проблема якимось існуючим типом даних, і ви хочете його якось розширити чи змінити, ми говоримо про те, що ми працюємо там з класом номерів чи з класом інтеджер і міняємо поведінку. Колись це був дуже популярний тип вирішення проблем, і він називається multi-patching, коли ви пишете там клас string і реалізовуєте якусь там кльову фічу, там рахуєте, я не знаю, буква А або ще щось, і зразу автоматично у вас в всіх стрічках з'являється ця можливість. І деякі розробники це активно використовували, але після кількох років досвіду виявили, що це була не настільки гарна ідея. І вона принесла багатьом людям багато болю. Тепер це, як би моветон, це правило поганого тону. Тобто, якщо ви хочете розширити, то краще правильно розширяти, а не намагатися побачити існуючі. І короткий спойлер, якщо хтось таки хоче манкіпачити щось, то для цього є refinements. Це кращий спосіб це робити. Так.
Прошу. Так, будь ласка. Так. Питання таке, я правильно пам'ятаю, що модулі використовуються, щоб вирішити питання з множественним наслідком. Саме так. В тому числі так. Я чув, що модулі, якщо у вас є якась просто поведінка, яку треба додати до класу, то її краще, але вона ніде більше не, ну, нелогічно її всунути, і в класі вона виглядає нелогічною, то її краще винести в модуль. Це сама поведінка. Тобто такий спосіб. Множини наслідування — так. І модулі дуже, ну, і себе ведуть, як і, по суті, як і батьківські класи. Ми можемо, вони додаються до чейну наслідування. Ось, і, по суті, міксіни дуже схоже працюють, як і типове наслідування в Рубі. Так. Якщо зовсім просто говорити, коли ми говоримо про модулі і множини наслідування, це не зовсім множини наслідування Java, але по факту для вас, як для розробника, все буде працювати плюс-мінус так само. В чому ідея? Коли ви робите include модуля, він просто оцінюється почтовий об'єкт, з'являється, от, скажімо, десь отут, або тут, в залежності від того, де ви робите там include checkstamp. Так? І коли ви робите include кількох модулів, ви просто-напросто поповнюєте цю цепочку, і у вас з'являється весь цей функціонал, доступний для екземпляра класу або для класу. Але через те, що це все-таки цепочка послідовна, так? Якщо ви в кількох модулях один і той самий метод реалізовуєте, то реалізація буде викликатися так, що внизу цепочки. Тобто, якщо у вас є три методи з однаковими іменами в трьох різних модулях, і ви всі три модулі інклюднули, виконається тільки найнижча реалізація по цепочці. А де конфлікту не буде? Щось виконується? Конфлікту не буде, виконається просто, як відбувається пошук. Просто піднімаємось вверх. Тут є цей метод? Ні, немає. Йдемо вверх. Тут є цей метод? Ні, немає. Йдемо вверх. От уявіть, що тут у вас три модулі, так? І всіх трьох є метод, але сюди просто не доходить пошук. Він зупиняється отут і виконується. Лінійний Рубі. Знаходить те, що є. От таким чином ця теза все є об'єктом в Рубі має більше сенсу тепер, сподіваюся. Отже, одиничка має клас fixNum, а стрічка має клас string, масив, клас array, а string має свій клас, kernel, це в нас модуль. Ось, і що це нам дає, що одиничка — це об'єкт класу fixNum? Це те, що ми на ньому можемо використовувати методи, надсилати йому повідомлення, помножити, та? І в якості параметра передавати там інше число, бо в інших C-подібних мовах це виглядає чуть-чуть дивним. Там є зазвичай оператори, які плюсують якісь значення, а тут у нас це все методи. І ще один спосіб надсилати повідомлення або метод об'єкту — це send. В нашому випадку public send, бо send-ом користуватися не варто. Так, перейдемо до того, як об'єкти зберігають свій стан. Для цього вони використовують змінні об'єкт. Ми маємо якийсь клас, маємо якийсь конструктор, і змінна об'єкту буде позначатися, ми можемо її ідентифікувати за допомогою символу add. Та, напевно, всі бачили, всі знають. От. Так, а де ми зберігаємо нашу поведінку? Звісно, в методах об'єкта. Також ми можемо використовувати в наших методах об'єкту змінні об'єкти. Як відбувається ініціалізація об'єктів? Хтось скаже? Правильно? Можна голосніше? А, окей. Через new. Супер, супер. Гарна відповідь, дякую. Але що відбувається насправді в new? У нас є от конструктор, а я написав такий псевдокод, який є в new.
Ruby виділяє пам'ять за допомогою allocate, потім викликає на нашому об'єкті наш initialize метод, і передаючи всі ці параметри, які ми передали в new, і повертає нам об'єкт. І ми маємо щось таке. Так, але як... От ми маємо наш стан, але як ми його добуваємо з об'єкта? Для цього є так звані геттери. Пишемо простий метод, в ньому повертаємо значення нашого змінного об'єкту. І супер, у нас є наш стан. Так, а як їх змінювати? Ясна річ, сеттери. Дуже просто. Зверніть увагу, що сеттери за конвенціями оголошуються саме таким чином. Це для того, щоб потім Ruby міг запропонувати нам його синтаксичний цукор, який дозволить написати просто preferred language дорівнює, пробіл дорівнює і забрати дужки геть. Ось, але це настільки популярні дії, що в Ruby є короткий запис. Це для геттерів. Attribute reader працює так само. Attribute writer. І якщо ми хочемо і те інше, attribute accessor. От. Але якщо це, якщо можливо, старайтесь використовувати не змінні об'єкту напряму, а використовуючи getter. Для того, щоб інкапсулювати поведінку стосовно цього саме, цієї саме властивості. І якщо вона змінюватиметься, щоб ви не міняли її в коді в різних місцях, в декількох місцях одразу. А що, якщо ми захочемо одразу поміняти декілька атрибутів? Ми напишемо якийсь такий кастомний метод changeInfo і спробуємо поміняти одразу декілька. Ініціалізувати декілька атрибутів і одразу змінити їх. Я зашвидко проскіпую? А, окей, сорі. Сорі, та щось скажіть. Питання з пропозиції? Крім того, що треба говорити голосніше і повільніше перед циклом. Гаразд. Спочатку взагалі спочатку? 64-та. 94-та, так? Це є 104-та. А, так, це так, щоб ми могли переносити на іншу. На новий рядок. І інтерпретатор про це мовчав. Так, пробуємо реалізувати масову зміну нашого стану. А в нас є змінні об'єкту, та ми їх змінюємо, передаємо в метод параметри, змінюємо. Все гаразд. Таким чином. А, і крім того, перед цим, ясна річ, ми ініціалізуємо за допомогою атрибутів, так? Так? Та. Всі прочитали статус цикла? Ні. Ні, я вже зупинявся. На перечитку. Так, все гаразд. Просто народ, якщо вам не зрозуміло... Так, кажіть, ну ми ж тут... Зірочка, сплет оператор, він перетворить оцей масив просто набір елементів, набір атрибутів. Можемо йти далі? Дякую. В нас той самий клас, щоб ми не перечитували. Але ми спробуємо використовувати сеттери без явного отримувача повідомлення. Отут наші сеттери, які за конвенцією мають мати ту саму назву, як і при оголошенні атрибут аксесора. Але в нас в такому випадку нічого не вийде, бо інтерпретатор Ruby в такому випадку подумає, що ці
що це не сеттери, а локальні зміни. Тому, коли ми використовуємо сеттери, варто використовувати явний отримувач повідомлення, в даному випадку це self, який має посилання на конкретний об'єкт. Саша явно має питання. Думаю, все не дуже явно. Тебе це очевидно? Так, погоджуюсь. Я тому питаюсь про питання. Так. Пропоную задати питання. Попередній спосіб просто не спрацює. Попередній, так, а попередній Напряму оперувати з об'єктами, з змінами об'єкту є поганим тоном. Краще використовувати геттери та сеттери. Так, це сеттер в сеттері, саме так. Так, це один сеттер, який одразу декілька атрибутів зміни, а це вже конкретний, який ми оголосили за допомогою атрибут аксесора. Є? І він насправді оголошений таким чином, як preferred language дорівнює і потім дужки. А Ruby дозволяє нам робити от такий синтаксичний цукор, що просто дорівнює. Приблизно зрозуміло? Чи зі слів це важко? Треба було додати слайд. Там можна не задумати? Там був change-in, тобто верхній би не спрацював, правильно? Ні, перший спрацював. Це тут оголошення об'єкту, getter, його стану, і тут setter, глобальний. Так, singleton методи. Це такі методи, які видимі лише для даного об'єкту. Наприклад, ми маємо стрічку. Ми можемо з допомогою def, ключове слово def, оголосити на ньому метод. І цей об'єкт буде розуміти цей метод. Зараз ми до цього дійдемо. Але при тому інші стрічки не матимуть цей метод. Бо це singleton. Отже, одним з найрозповсюдженіших застосувань singleton методів це методи класу. Вони так само оголошуються тільки на класі, на нашому класі. Ви це, напевно, бачили, як це робиться з допомогою define self і далі назва методу. Ми можемо бачити, що programmer — це клас, в нього є метод класу. От, а інші класи не мають такого класу, бо це singleton. Так, змінні класу. Змінні класу. Ще раз. Я рада. Розкажи, пожалуйста, практичне применення. От, як для програміста, от ти такою спортуєш? Так. В яких случаях? Наприклад, singleton. Мені взагалі ось цей всій концепції дуже цікаво практично. Занадто абстрактно, так? Тому що це реально дуже абстрактно. Тобто, коли ти розповідаєш, ну так, це зрозуміло, але яке практично, навіщо це все? Дивись, я, наприклад, працюю з базою даних. В мене є додаток, є багато різних файлів, або хай буде база даних. Мені треба підтримувати з'єднання з базою даних, але кожен раз відкривати з'єднання, закривати з'єднання, ну, дуже раціонально з точки зору використання ресурсів. Я створюю один singleton, в якому там вказуються параметри, читається конфіг-файл, відкривається це з'єднання. І коли я працюю з базою даних, я працюю з цим singleton класом. Ну, типу, singleton класом, який доступний в мене всюди в додатку, але який є тільки в одному екземплярі. Тобто, Вот это я понимаю. Это есть в Java такой singleton pattern, в котором есть только один экземпляр этого класса. Каждый класс — это singleton. Я не сказал тебе.
Вот эту концепцию я понимаю, вот это нет. Окей. Дивіться. Пам'ятаємо всі схемку про об'єктну модель, так? В нас може бути випадок, коли нам треба якийсь конкретний екземпляр конкретного кейсу трошки розширити. Але ми не можемо це зробити, використовуючи модуль, тому що ми це зробимо для всіх. В такому випадку ми використовуємо власне визначення методу для через def на об'єкті або через self-методу в класі. І ці методи будуть зберігатися в singleton класі даного класу. Їх іноді називають eigenкласами. Але ми вирішили не забувати вам голову цим. І тому просто-напросто, якщо ви хочете реалізувати якусь поведінку для класу, які практичні кейси можна навести? Active Record? Так. Глобально це використовується дуже поширено. Коли ми кажемо якусь модель, яка наслідує від Active Record Base, та, ми кажемо там, Ticket, Create або All. Та, це все. Або ще щось. Це все singleton методи. Вони нібито стосуються, ну логічно можна думати про те, що вони буцімто стосуються не конкретних об'єктів, які ми робимо з цього класу, а класу заголов'я всіх тікетів, наприклад. Немає сенсу. Можна просто казати singleton метод класу. Метод класу — це метод для об'єкту, singleton метод — метод для класу. На слух важко сприймати. Окей, не простіше. Мета-класи, я думаю, туди. Мета-класи з eigenкласи. Давай просто поки до того. Я так розумію, що тут функція дуже проста. Вам не потрібно якийсь об'єкт, вам не потрібно 100 об'єктів, вам потрібно суто один клас, який робить все. Нема об'єктів, є просто метод класу, який виконує один раз для всього, одну функцію. То те саме, що я казав, підключає до баз даних і все, не треба нам об'єктів до бази даних підключати. Є метод класу, який підключає до бази даних. Тобто це щось таке не конкретно там машина, там зелена, червона, синя. А це щось таке, що включає в себе методи там, нехай водіння або щось таке загальне, що стосується всього. Для всіх класів, так? Для цього класу. Для всіх об'єктів, які будуть створені. Ну, для цього класу. Тобто, якщо ти викличеш what amount на об'єкті, він не буде визначений. Не знаю, всі тобто, тесту... Клас це об'єкт, а метод це цей. Метод це, по суті, метод, який обслуговує конкретний об'єкт. Так. Для цього конкретного класу, який існує в цьому темплярі, бо ти коли створюєш програму Renew, ти викликаєш конструктор, створюєш об'єкт, ти не створюєш ще один клас. Зрозуміло чи одно складно? Давай. Повіча додавка в тому плані, що різниця self-метода, типу для класу, полягає в тому, що ви його не зможете ніколи викликати через об'єкт класу, а тільки звернувшись напряму через клас. Так, дякую. Що, йдемо далі? Зі скрипом йдемо далі. Змінні класу. Зазвичай використовується для того, щоб розподілити якусь інформацію серед всіх, щоб вона була доступна для всіх об'єктів класу. Ось, ми можемо для прикладу зробити це так. В конструкторі його інкрементити, цю зміну, інкрементити її. От, і... Це ще один спосіб написати те саме define self і назва. Це нічого страшного тут. Інкремент збільшувати на одиницю. Для джавістів це не застосовано, бо вони знають, що таке інкремент. Тут плюс-плюс в нас в Ruby не працює. А, перепрошую. Погоджуюсь. Не так зрозумів. Ось, і коли ми 5 разів створимо програміста,
то наша змінна зберігатиме вже число 5. Константи. З назви цієї сутності можна подумати, що вона незмінна і що її не можна змінювати. Але насправді в Рубі її можна змінювати. Єдине, що ви отримаєте, це попередження, що я зараз перепишу цю константу від інтерпретатора. От, але насправді використовуються вони для того, щоб в них зберігати значення, які ви думаєте, що не зміняться впродовж роботи вашої програми. Ідемо далі. Метод 2S. Метод 2S – це з сімейства методів, які за замовчуванням є в Ruby для перетворювання одного типу в інший. Перетворює воно в стрічку, в будь-який об'єкт. І цей метод є оголошений для всіх, є доступним для всіх об'єктів, без виключення, бо реалізовується в батьківських класах, якщо не помиляюсь, в Object, або, скоріш за все, в kernel. Що відбувається, коли ви питаєте метод F? Відбувається пошук реалізації методу для конкретно цього типу даних. Якщо тим даним не знайдено, вам виведе клас стрінгою Object ID вашого об'єкта, якому ви будете. Так, дякую. І метод put за замовчуванням викличе за нас метод 2s на об'єкт, який ми передамо йому в якості параметру. Відповідно, те й відбувається, коли ми кажемо put, programmer new і так далі. Оце виклик, це вже результат виклику методу 2s. Ось, але ми його можемо перевизначити в нашому класі. І put вже поверне інше значення, вже те, яке ми мали на увазі. Так, трошки більше про self. В будь-який момент виконання програми у нас є якийсь об'єкт, в контексті якого ми зараз працюємо. В ERB, коли ми тільки заходимо, це метод main. Це об'єкт main, перепрошую. В методах об'єкту self це є сам об'єкт, посилання на сам об'єкт. В методах класу self це посилання на сам клас. На сам клас, так. Ідемо далі. Так. Переходимо до основних принципів об'єктно-орієнтованого програмування. Перше — наслідування. Ми вже з ним познайомилися трохи в об'єктній моделі в Ruby. Це така концепція, яка дозволяє виносити загальну поведінку та властивості в батьківський клас для ряду типів, які між собою схожі. Для прикладу, так. Там персонаж, є герої, є монстр і так далі. В них є якісь спільні риси, а є спеціалізація вже безпосередньо в певних класах, які в дочірніх класах. Використовується наслідування для того, щоб зменшити дублювання коду. І побудови ієрархічних структур. Наслідується за допомогою при визначенні класу, так, ми використовуємо символ менше і назву класу, від якого ми хочемо наслідувати. Якщо ми це не вкажемо, то за замовчуванням кожен клас буде наслідуватися від класу Object. І таким чином наш клас-програміст, не маючи оголошеного методу в тілі свого класу, делегує повідомлення до своїх предків. А от тут ми можемо побачити цепочку. Ланцюжок. Дякую. Ланцюжок, від якого наслідується об'єкт.
Так, тепер трошки прикладів з модулями. Ми маємо модуль говорити голосно, маємо модуль говорити азбукою Морзе, маємо клас лікар, він наслідується від людини. Ось, оголошує метод speak в своєму тілі, в тілі свого класу та інклюдить модуль speak Morse. Коли ми створюємо новий об'єкт та кажемо йому говори, наш лікар спочатку дивиться, чи оголошений цей метод в тілі його класу. Так, він оголошений, і він його знаходить. Але що буде, якщо ми його перевизначимо за допомогою і в тілі цього методу викличемо супер, який перенесе нас на один щабель вище в ієрархії? Чи знаєте, як працює супер? Чому про цей метод? Ключове слово. Так. Кого нема? Human. Вона з минулого. Вона нічого не... Це поговоримо про пізніше, чи коротко, то ми просто пропускаємо туди щебель ієрархії і виконуємо метод, який реалізований вище по ієрархії. В чому особливість, якщо ми викликаємо супер без аргументів? Там ще буде. Перепрошую. Так. Говори, будь ласка, я так. Ми використовуємо плюс-мінус ті аргументи, що нам приходить. Якщо ми хочемо зменшити кількість аргументів, то я не вказую. В даному випадку було простіше просто-напросто зробити клас і інклюдити модуль, не визначаючи ніяких методів. І був би так свій результат. Так. Але є ще один фокус, називається метод prepend, який дозволить, незважаючи на поточну структуру ієрархії, поставити насамперед модуль, насамперед цієї ієрархії. І таким чином викличеться оцей модуль, оця реалізація. А ось як виглядає ланцюжок. Prepend. Ми це зробили за допомогою prepend. Потім є наш клас безпосередньо, який об'єктом якого є наш об'єкт. Потім є інклюднутий модуль, батьківський клас і далі наші стандартні друзі. Так, для того, щоб не дублювати конструктори, ми використовуємо ключове слово супер. За замовчуванням воно передасть всі аргументи до конструктора, вище до конструктора батьківського класу. Та ми можемо явно вказати, які параметри ми передаємо в супер. І таким чином ми отримуємо більш очікувану поведінку. Так, будь ласка. Перебав. Супер, власне, наслідуємо від батьківського класу, тому повинні ще вказати ті параметри, які були в батьківському класі. Тобто ми тут би мали вказати супер нейм. І десь був такий, власне, коментар, що якщо не вказати тих параметрів, то цей конструктор, він не буде, скажімо, передавати ті параметри з батьківського класу, що, власне, буде описувати тільки параметри з похідного класу. А тут без... Тут, мабуть, погане призначення з те, що знак кількість аргументів. Просто уявімо, що в мінівені у вас два якихось параметри, наприклад, колір і рік виробництва. Якщо ми просто викличемо супер, ми передамо колір і рік виробництва в батьківський клас, і він подасть помилку, бо розрахований на один параметр. А якщо ми викличемо явно задавши параметр, то після супер ми пишемо один з двох, там, я не знаю, коло чи є, чи ще щось, то він відпрацює. Ну і це, власне, повна помилка, багато хто забуває записувати параметри. Тобто, якщо ми супер передаємо один параметр, він витягує батьківського класу. Якщо ми супер передаємо один параметр, ми явно вказуємо, що ми передаємо.
Якщо ми не передаємо параметри, то ми то по замовчуванню передають ті, які були конструктори. Тобто у вас initialize, і у вас тут там є, не знаю, name, поля і ще там щось, так? Ви коли викликаєте супер без параметрів, вас передасться весь набір 2, 3, 5, 10. І що ви явно кажете, ви явно кажете, що ви передасте. І проблеми не буде. Цей момент зрозуміли? А зараз ми робимо маленьку перерву. Так, і ще одне. Микола, там. Це мінімальний останній клас, що ми дивимося. Там десь спочатку кава, потім неї. Буде просто не ставити місця? В такому випадку нічого не буде. Якщо ми місцями поміняємо. А в такому випадку, якщо тут передати 2, то... Якщо давайте так, давайте випадку, якщо не явно, то оці перші випадки. Так. Ми можемо, що супер ще має не, ну так і є. А тут справа в тому, що тут тут так, ще раз питання, так. Тут не вийде поміняти місцями аргументи, бо обидва, ну, в даному випадку метод initialize приймає тільки один параметр. Тут не вийде передати два. Добре, а якщо ми в цьому методі ще напишемо два, то тут буде error, бо цей приймає тільки один. Так, ще одне хотенько. Таке питання. Наприклад, ми не бачимо наш батьківський клас. Тобто ми бачимо, що вона наслідує, але ми бачимо. А як ми можемо дізнатися, що ми можемо передавати, що не є якісь такі команди, щоб побачити, як він є конструктор в батьках, які параметри потрібні? Текстовий редактор. Ну, ми на увазі, ну, я не певен. Я не знаю. Що в тебе немає текстового редактора? Ні. В цьому питання. Допустимо, я не бачу батьківський клас. Добре. Тобто я не знаю, які там конструктор. Я бачу тільки то, що наслідує. Я бачу, наприклад, тільки другий. Ти працюєш якоюсь бібліотекою? Так. Ну, напевно. Бо часто в бібліотеку в конструктор треба передавати хеш. І якщо немає якогось там ключа, вже тоді вже цікаве починається. Ти можеш подивитися, які атрибути конструкторів. Випадком, що цей конструктор ще не має дню. І подивитись, які параметри визначаться. Якщо не визначиться, він впаде, сказав, що тобі ще хейт. Передай параметри. Якщо це так визначається метод, то він не скаже тобі явно. Якщо в тебе через хеш-нотацію, то здається, не знаю, можливо, поправить, навіть вкаже конкретний атрибут, який ти не передала. Це якщо фетчі використовувати. Там є навіть те, що перед аліті об'єкта метода. Метод, ну, об'єкта метода є метод аліті, який показує, скільки він розраховує міняти аргументи. Таким чином, можна супер крапка метод, там new крапка аліті зробити. І можна побачити скільки, навіть кількість, але типу, оскільки тут немає типів, так, я не знаю. Аліті показує кількість типу батьків, так, що вони є. Кількість аргументів. Саш, якщо питання про те, що от, якщо ми динамічно собі наформували класів, так, і ми не знаємо, чи може ми там голови батьківців, ми можемо викликати супер і дефайнити супер, наприклад. Тоді от ця нотація і в кінці, так, про яку я розказував вівторок, можемо і в супер там і викликати щось, else, там зовсім інші виклики собі побудувати. Тобто Ruby нормально собі може на і. На if define супер, воно може перевірити, чи в нас є взагалі там щось на головної рахунки. Так, у нас маленька перерва. Я почув, що на обідній перерві згадувалось, що було б класно ще розповідати, як це використовувати і де це використовується. Тобто менше абстрактного і більше конкретного. А, отже, на даному прикладі, коли ми використовуємо батьківський конструктор, ми його будемо використовувати, бо ми
перевикористовуємо якусь функціональність, яку ми винесли, тому це нам знадобиться. Зрозуміло, як воно працює? Йдемо далі. Отже, mix-in. Якщо ми маємо якусь поведінку, але яка не належить до жодного класу, тоді їх можна поставити в модуль. Маємо, наприклад, якийсь клас, а наслідуємо від нього, включаємо модуль, створюємо клас, який не наслідує цей модуль, який не включає цей модуль. І нам доступна поведінка, яку оголошує цей модуль. А в тих класах, де він не включений, вона недоступна. Отже, ми можемо як інклудити в клас модуль, так і зробити екстенд на конкретному об'єкті. Результат буде трошки інший, бо в першому випадку цю поведінку отримують всі об'єкти класу fish в даному випадку, а в другому випадку, коли ми екстендимо конкретний об'єкт, то таку поведінку отримує тільки цей об'єкт. Це singleton. Extend робить, розширює singleton методи. Та от, саме так, дякую. Singleton методи. Ще модулі використовуються в якості простору імен. Для того, щоб ми не перезаписували якісь константи, які загальновживані, там класи, які часто використовуються, там task, user і так далі, ми використовуємо простор імен і таким чином і групуємо об'єкти, які між собою пов'язані, а також захищаємо себе від перезаписів. Так, трошки до інкапсуляції перейдемо. Отже, ми використовуємо інкапсуляцію для того, щоб приховати якусь поведінку або стан об'єкту від зовнішнього світу. І, відповідно, спілкуватися з нашим об'єктом можна тільки через публічний інтерфейс. Приватні методи ми оголошуємо за допомогою ідентифікатора, модифікатора private. Все, що під ним в даному контексті, буде приватними методами. Наприклад, full name. Особливість приватних методів, що їх не можна викликати поза класом і з явним отримуючим повідомлення. Але в нас є чарівний send, який дозволяє це робити. Так що забудьте все попередньо сказане. Капсуляція. Є ще захищені методи. Protected. Вони ведуть себе дуже схоже до приватних, проте в самому тілі класу можна явно вказувати отримуюче повідомлення. Тобто в даному випадку self. За порадами досвідчених розробників, в приватні методи варто виносити ті методи, які з часом, скоріш за все, змінюватимуться. І на які не може покластися клієнт, який буде використовувати ваш код. Відповідно, все, що стабільне і все, що не буде змінюватися, ми робимо публічним. Так. Правильно розумію, що приватні методи, вони не будуть, їх не буде видно при наслідуванні іншим класом, а протектор буде видно. Приватні? Правильно.
Private method це по суті методи, які є в класі, в тілі класу, так. Якщо я наслідую далі, то мені потрібно тоді протекти використати, що воно буде для наслідування. Суто для наслідування, чи ні, це не є так. Private method наслідується, якщо не потрібно, private method наслідується. Так, private method. Так, як наслідує чи ні? Вони обидва наслідуються. Там різниця саме в тому, з якого контексту ти їх можеш покликати. І так, в чому проблема взагалі інкапсуляції в Ruby? Що вона працює, але майже завжди. Тобто метод send ламає інкапсуляцію, і тому, якщо ви дуже хочете щось сховати, є можливість зробити це через private constant, які точно взагалі недоступні. Private constant. Так. Він так відбувався слайд. Я потім чат скинув пару прикладів. І якщо от говорити про слайд, про стабільні методи, ідея в чому? Що у вас є якийсь публічний інтерфейс, якийсь один, два, три, невелика кількість методів, які ви даєте всім, але ви не хочете повторювати код, копіпасти, то, щоб у вас код був там на 60 рядків і тому подібні речі, ви починаєте його логічно розвивати на дрібніші частини, але ви робите приватному їх для того, щоб показати, що вони нестабільні, і для більшості випадків зробити їх недоступними. Якщо хтось хоче використати метод send і використати ваш приватний метод, це його право, але всі люди, які зроблять, повинні розуміти, що вони приймають якби угоду з дияволом. Так? Тобто вони не можуть покладатись на цей метод в майбутньому, тому що розробник може його без попередження змінити, видалити в будь-який момент, і якщо ти його використовуєш, то ти сам собі зловний братів. Тобто, якщо я наслідую чийсь клас, я приймаю дві там метод private, я все одно можу щось міняти. В дочірньому класі ти можеш просто надсилати це повідомлення, і твій клас буде розуміти його. Ну, тобто він буде доступний для дочірніх класів. А тут невеличкий приклад інкапсуляції. Маємо конструктор, рідери, константу, метод, який обраховує складність проекту, і декілька приватних методів, на які ми не можемо покладатися, і які можуть змінюватися. Ось, приватні методи недоступні, send це доводить протилежне. Ось, так, зараз ми дійшли до принципу однієї відповідальності. Це така хороша порада для дизайну ваших аплікацій, що в ідеалі було б дуже добре, коли ваш клас відповідав лише за одну річ, або і по-іншому говорять, що мав одну причину для зміни. Розглянемо невеличкий приклад. Ми маємо типову модель в Rails. Маємо валідації, асоціації. Маємо метод, який доступається до зовнішнього сервісу. Потім відображає інформацію про себе. І як ми можемо здогадатися, він, напевно, не повинен знати стільки всього і робити стільки всього різних речей. Тому ми спробуємо його розбити на менші класи, які відповідатимуть принципу однієї відповідальності. Ось один буде клас, який відповідати за бізнес-логіку. Потім наступний клас, який відповідатиме за зв'язок і доступ до зовнішнього сервісу, конструктор, сам запит. В даному випадку ми використовуємо композицію. Ми передаємо об'єкт в конструктор, об'єкт trip, який ми оголосили вище, так? І тоді ми можемо на ньому питати в нього його стан. І третій клас буде презентувальник.
Хочеш тебе почитати про Friday Fire? Задаємо reader, конструктор і викликаємо сервіс продавач туди три. І файл — це такий великий-великий стрінг. Так, яке питання? Мені здається, це не дуже добре, коли і в цьому класі, і в попередній використовується definition-лезер. Мені кажуть, що ми теж, теж це винести, щоб це було, типу, before. Щоб використовується initialize? Ну, і в цьому класі, в попередній. Більшість класів використовує initialize, і це не та штука, яку ти можеш винести. Ну, тобто, можна віднаслідувати, але якщо дивитися з точки зору здорової логіки. Але це різні класи, ну, це різні все класи. Це trip presenter, був trip і weather service, service. Це три різні класи. Значення в них немає якого спільного предка, який має initialize. Ти можеш винести інтелект. Ну, якщо дуже постаратись, то можна. Якщо дуже постаратись, то все можна, але не варто так робити. Переходимо до іншого принципу, який чомусь не входить в трійку основних. Типу поліморфізм, наслідування і інкапсуляція. Але теж дуже важливий. Композиція. А яка полягає у побудові складного з простих маленьких частинок. Наприклад, там людина має дві руки, дві ноги, там голову, ще щось. Тепер подивимось на це на прикладі. Маємо двигун, маємо колесо, маємо навігатор. Двигун може стартувати, колесо може накачуватись, навігатор може обраховувати шлях. А ми маємо клас машина, ініціалізуємо його за допомогою цих складових невеличких. Додаємо рідери, додаємо приватний метод куди з'їхати і публічний метод take a ride, який використовує всі наші складові, які ми використали за допомогою композиції. Ось як це виглядає. Ми передаємо всі необхідні компоненти. І кудись їдемо. Так. Складна схема, ми її, напевно, скіпнемо. Отже, правило Law of Demeter. Я не певен, як це перекласти. Але суть в наступному. Деметра. Та, яке говорить, не говоріть з тими, кого ви не знаєте. Ось. А в контексті програмування це означатиме наступне. Наприклад, в нас є модель, яка наслідує Active Record Base. У нас є user. І ми кажемо project user name, project user cell phone, project user address. Іншими словами, проект начебто не знає, не мав би знати назви телефону і адреси юзера. Але чомусь в нас виходить, що він знає. Для того, щоб цього уникнути, можна використовувати таку просту делегацію. Або ще спростити цей запис вбудованим в рельси методом delegate, передавши необхідні параметри. Проте, в цього правила є одне виключення, що поки тип даних, які повертаються з попереднього об'єкта, той самий, ми можемо це робити, чейнити. Ну, наприклад, якщо повертається array, потім ми з тими елементами ще щось зробимо, потім знову повертаємо array, ну, типу, там, map, each і так далі, іначе з тим проблем менше. Але все одно, Богдане, маєш зауваження? Всі зрозуміли слово «делегація»? Всі розуміють, що відбувається в даному випадку? Ні. Тобто, по-простому, ми не хочемо тримати все знання
про всю цепочку об'єктів. Та? У нас є якийсь проєкт, в нього є користувач, користувача є, наприклад, коментар, в коментарі є текст коментаря. І ця цепочка може дуже ускладнюватись. В чому проблема такої цепочки? В тому, що, по-перше, ми змішуємо знання, та ми порушуємо принцип single responsibility, а по-друге, якщо десь от зміниться ієрархія зв'язків, та, і проєкт буде зразу мати адресу користувача, то оцей от запис він ламається. І для того, щоб це виправити, нам треба буде ходити по всьому проєкту і правити там project.user.adresa на project.adresa, так? Або ще щось таке. Коли ми робимо делегацію, наприклад, на попередньому слайді, ми просто-напросто явно залежимо і кажемо, що ми використовуємо ім'я користувача. І всюди в коді у нас ім'я користувача. Якщо у нас змінюється якась структура зв'язків, нам треба піти в одне місце, поправити один рядок коду, і в нас все продовжує працювати. І це краще ідіоматично, і це набагато спрощує життя практично. Тому що якщо у вас там хоча б 500 файлів, і вам хоча б 40 з них треба прийти поправити щось, то це суттєво подовжує час виконання ваших зусиль. Але писати метод на один рядок, який робить виклик метода на іншому об'єкті, некрасиво, неприємно. Вам аж хочеться витерти це все і написати щось красивіше. І тому ми використовуємо модуль forwardable в Ruby і його, власне, конкретну реалізацію в методі delegate. Тобто ми кажемо, ми хочемо передати використання методів ім'я, адреса, телефон до конкретного об'єкту користувача. Та, тобто, якщо ми візьмемо цю тільки першу частину, то кожен раз, коли ми будемо викликати метод ім'я, адреса чи телефон, цей метод буде викликатись на користувачі. Коли ми вказуємо префікс true, ми задаємо отаку нотацію імені. Тобто ми спочатку вказуємо об'єкт, на якому ми викликаємо юзер, нижнє підкреслення і назву методу. Тобто, по суті, ми зробили те саме. Ну і останній параметр lvnil — це дозволити просто повертати порожній рядок, та якщо там чогось немає, то воно не впаде. Таким чином ми 8 рядків коду перетворили в один рядок. Приємно, зручно, позбавляє багатьох проблем. Так, дякую. Продовжимо з наступним принципом — поліморфізмом, який полягає в наступному. Те, що різні типи, багато, декілька типів можуть мати спільний інтерфейс, з яким вони спілкуються, або відповідати на одне і те саме повідомлення. Як це виглядає? Це спочатку я покажу поганий варіант, що є три типи двигунів, і вони спілкуються всі різним інтерфейсом. Один стартує якийсь інжектор, другий використовує ще щось, другий, третій стартує реакцію. Ось, і вони спілкуються всі різним інтерфейсом. І що нам необхідно було би зробити в коді, де ми використовуємо ці класи? Нам потрібно було би використати от таку от негарну конструкцію. Що пропонує поліморфізм? Так це дати їм один інтерфейс, яким вони спілкуються. І коли ми передаємо всередині будь-який двигун, ми абстрагуємося від типу і кажемо: двигун, стартуй. Це дуже просто і лаконічно. І нам не важливо, який тип прийшов. А для тих, хто прийшов з інших мов. Так. Чим воно принципово відрізняється від попереднього випадку? Ми не думаємо про тип взагалі. У нас є один метод, ми завжди знаємо, що він стартує двигун. Реалізація цього методу залежить від конкретного випадку. Там ми там спалюємо дрова, коли підкидаємо їх у пічку на паровому двигуні, чи запускаємо ядерну реакцію, неважливо. І таким чином ми просто-напросто забираємо додаткові умови.
І якщо ми хочемо додати четвертий тип двигуна, нам взагалі не варто чіпати клас машини. Просто можемо їх додавати скільки завгодно, і так вони слідують одному інтерфейсу, все добре. По прийому випадку, якби ми хотіли задати новий тип двигуна, нам треба було б дописувати ще одну перевірку, а якщо тут, то робити так. Якщо тут інший тип двигуна, то підкидаємо дрова. Можеш А, та, може я не туди підставив. Ну, помилився, та. Добре, гаразд. Зараз задам логічне питання. Так, будь ласка. Питання таке, поліморфізм не тільки класами реалізовується, чи може моделями також? Чи на вибір? Також. На будь-які, та. По суті, ми абстрагуємося і, ну, і Ruby взагалі абстрагується, коли виконує свій код, він, по суті, не перевіряє типи. Якщо ви бачите, він просто каже, якщо ти вмієш відповідати на це повідомлення, в нас все окей, ми їдемо далі. Тобто, якщо ти реалізував цей метод модулі, там все одно, ми не знаємо, що це модуль, що плавно, що. От, і таким самим чином працює така чинна типізація на, от, на принципі поліморфізму. Та. Ruby інтерпретатор каже, поки твій код, поки твій об'єкт відповідає на то повідомлення, яке ти йому надсилаєш, у нас все гаразд, і ми їдемо далі. А правило качаної типізації звучить наступним чином. Поки об'єкт говорить як качка і плаває як качка, ми думаємо, що це качка, і їдемо далі. Таким чином ми можемо зробити гуску, яка вміє плавати, але говорить якось по-іншому. Створюємо два різних об'єкти. І кажемо, качка, пливи, і байдуже, що ми передамо, чи качку, чи гуску всередину, ми отримуємо те, що Ruby розуміє за нас, що треба робити. В базових бібліотеках це реалізовано, це має цікаву реалізацію. Наприклад, якщо ми кажемо 1 плюс 1, то все гаразд, але якщо ми 1 зробимо плюс string, у нас вийде type error. А як працює це під капотом? В стрічки всередині в класі оголошений метод toStr. Він трошки відрізняється від toS. Бо toS оголошений всіх, а toStr тільки в стрінга. Такий самий метод є і в інтеджерів, fixNum, тобто, toInt. Ось, а інші об'єкти на це повідомлення не вміють відповідати. І схожий метод є в масив. Ось, і таким чином, викликаючи цей метод, Ruby всередині знає, що це стрічка, і відповідно ми можемо додати до нашого кастомного класу оці стрічки, і ми можемо потім додавати один плюс наш об'єкт. І от якісь такі от магічні штуки робити. Якщо ми оголосимо ту str, то ми можемо стрічку додавати до нашого об'єкту без помилок типу. Ось, і декілька слів про ресурси, які мені сподобались, які я знайшов корисними. По Ruby це Well-Grounded Rubyist, доволі вичерпна книга. Мені дуже сподобалось про все. Там дуже багато цікавих і складних речей, і простих, і гарно викладено. Потім Clean Code це просто про те, як писати код, які змінні, там, які методи писати, як називати методи, скільки параметрів слід передавати в метод, там, як уникати великої кількості умовних операторів і такі речі. Скільки сторінок в цій книжці? Я вже не пригадую. Я читав на читалці, я не пригадую. Звичайно, на 600? Я думаю, що вона не дуже велика, справді. Ну, зазвичай більше книжок від 200 там стрімів.
дуже рідко від 400-500. Так, всі книжки, які нам дали, там від 600 вище. Ну, які саме? Фултон тоже. Ну, Фултон вже не про Рубі, про софтвер інженірінг загалом. Якщо пане Баума почитаєте, то у вас теж одна тема на три книжки розтягнеться. Так. Сенді Мец — це улюблена, не скажу улюблена, але одна з тих, які всім радить Богдан, і вона мені теж дуже подобається. Так, напевне... можна сказати, що улюблена. Дуже. Вона більше про дизайн, про те, як використовувати це все на практиці. Це все об'єктно-орієнтовне програмування, бо це все, ця теорія дуже класна, але як приходить реальний проєкт, то починається функціональне програмування. І четверта штука, яку раджу, це подкаст по Рубі. Кому подобається такий формат, це годинні серії. Вони говорять про Рубі, про різні штуки, там, про soft skills. Якщо любите слухати англійською, то там можете починати з перших випусків, там якраз, що таке клас, що таке модуль, там, як правильно писати модулі. Десь близько 300, вони по годині. 350. Чистого задоволення. Так, і вони там цікавих людей запрошують, там DHager, закликла Сенді Мец і взагалі багато всіх. Вас там ще немає? Ні. Поки що ні. Ми настільки гарно говоримо англійською. Все, зараз. Ось, дякую, в мене все. Ні, я маю на увазі стрінг до стрінг, типу, стрінг до нашого об'єкта кастомного. Ні, нам треба оголосити метод toSTR в нашому класі і перетворити, і зробити так, щоб він повертав стрічку, і тоді ми зможемо їх додавати. Ще одне питання було? Ще. Будь ласка, Влад. Ну, це обов'язково повертав стрічку? Я думаю, що так. Я не певен, але я думаю, що так. Ми не можемо просто додати ТУЕС, це ж для усіх. ТУЕС. Залежно для, якщо ми хочемо, щоб не було помилок типу, коли ми робимо один плюс стрінг, то можемо в стрічці, в класі стрічка, та, стрінг, оголосити метод toInt. І якось, щоб він повертав інтеджер, і тоді Рубі буде просто додавати один плюс стрічка. Кожен тип даних має якийсь унікальний метод для проведення типів. І коли ми викликаємо плюс, ми викликаємо метод до плюс через крапка плюс по факту на першому об'єкті. Так? Якщо в тебе перший об'єкт інтеджер, то тобі треба щось зробити з аргументом, який тут прийде в плюсі. І ти для інтеджера в дефолтній реалізації, в реалізації по замовченню, викликається метод toInt. Та, тобто, якщо в тобі є цей метод toInt реалізований, все класно, в тебе все працює. Та з будь-яким іншим методом, чи класом, чи типом даних. Та, якщо в тобі є якийсь кастомний клас, я не знаю, IP-адреса, в тебе тип даних IP-адреса, ти хочеш реалізувати додавання, то IP-адреси до інтеджера, та, як ти викликаєш там 7 плюс IP-адреса, то тобі в класі IP-адреса потрібно привести її якимось чином, за якимось там своїм алгоритмом до числа. Це на практиці не завжди має сенс, та, наприклад, додавати інтеджер до IP-адреса, але якщо ми говоримо, наприклад, про стрічку, та в стрічці може бути там якісь цифри. Тобто в тебе є стрічка, яка складається тільки з символів від там 0 до 9. Ти можеш реалізувати перетворення типів і повертати інтеджер чи флот, чи ще якісь інші типи даних. І в тебе в більшості випадків, якщо ти реалізуєш кілька простих методів, все буде працювати з коробки. От ідея в тому, щоб не пишучи якісь додаткові речі, та, використовуючи стандартні інтерфейси, дати можливість всім працювати зі всіма. Я не помогло. На цю тему є детальне пояснення в книзі одного з хостів того подкасту. Книга називається Confident Ruby.
Авдікін, автор. Він дуже гарно про це розповідає. І, наприклад, можна ще почитати. Вона маленька дуже. А якщо хочеш більше, можеш почитати Ruby Under Microscope. І там є порівняння реалізації Ruby на різних мовах. Там на C, на JRuby, про те, як хіші працюють, і структури даних, і всі ці штуки підкопали. Там було ще одне питання, але можна голосно, так, щоб всі чули. Правильно я розумію, що якщо, наприклад, визначити операцію додавання в своєму класі, то буде працювати тільки в одну сторону. Ну, наприклад, додавання свого об'єкту до свого об'єкту інта, то буде працювати тільки об'єкт плюс інт, а інт плюс об'єкт не буде працювати. Ну, да. Досить логічно так. Типу, що обов'язково перезначати, ну, визначати Int плюс твій об'єкт буде працювати, якщо твій об'єкт буде мати реалізований метод, то int. Якщо не буде мати, помилка. А якщо ти оголошуєш свій плюс, то всередині методу плюс тобі, напевно, треба буде використовувати свій метод. Ту твій об'єкт, ту твій об'єкт, так? Ну, це за конвенцією так доведеться зробити, щоб було так само, як в Ruby. І на тому... І на аргументі, який прийде в плюс до твого об'єкта, так? А ми викличемо ту твій об'єкт. Має сенс? Я, чи це на слух важко сприймається, напевно, важко сприймається. Це щось подібне реалізоване, коли ми наявне перетворення робимо, тобто плюс інтуз. Так, це наявне перетворення саме на цьому і працює. Саме наявне перетворення. Ще одне запитання. Будь ласка, якщо ми реалізовуємо, наприклад, свій плюс, так? Він не буде перекривати плюс той, що реалізований в класі Integer, ну, в Ruby самому. Коли ми робимо, коли ми пишемо там об'єкт пробіл плюс, так? Так, я думаю, що воно штуки. Ви там плюс, я думаю, пічка. Так. Що насправді відбувається? Тут відбувається вихід методу через dot notation. Можна зробити типу один метод плюс call app. Так? Ми викликали метод плюс на об'єкті 1 і передали аргумент a. Тобто, якщо в нас, нашого об'єкту якогось a, який є нащадком класу можливо, викликається плюс, він викликається реалізація конкретного об'єкту. Вони між собою ніяк не пов'язані. Тобто плюс інтеджера, плюс стрінга, плюс який є в Ruby, він ніяк, крім спільного вигляду, не прив'язаний до вашої реалізації. Тільки якщо викликається плюс на там, вашому об'єкті, вашому класі вашого об'єкта, так? Тоді починає діяти, власне, ваша реалізація. Ще питання? Можна по попередніх слайдах, щоб було незрозуміло, не знаю, стосовно приватних методів і наслідування, можу уточнити для тебе. Це залежить від контексту, з якого ти викликаєш метод. Якщо ми всередині класу, можемо будь-які приватні методи викликати. Але якщо ми пробуємо викликати приватний метод ззовні, з іншого контексту, ну тоді вже, типу, стандартно. Та, тоді нема доступу. А є доступ до протекту? Так, здається, так. До протекту точно, на жаль, не скажу. До протекту ззовні нема доступу, але можна вказувати явний отримувач повідомлення. Тобто всередині класу ти кажеш self.protected method. А приватний навіть так не працюватиме. Типу, якщо self.приватний метод не працюватиме навіть всередині класу, де він оголошений. Щодо цього питання, ну, наскільки я пам'ятаю, просто воно звучало так, що якщо унаслідувати від класу, який має приватний метод, чи буде доступ до цього приватного, ну, чи буде він в наслідуваному класі. Так, так, то, так. В свідомому класі він точно буде. Тобто, implicit буде? Так. Implicit ні. Через сенс його точно можна викликати, бо я виходив. І без сенту можна працювати. За допомогою делегування, те, що відбувається імені. А ви можете визначати в похідному класі приватний метод? Так. Це що хочеш? Добре, і тобто, чи є якби... Якщо маєш трішки голосніше. Так, визначення операторів, перевизначення операторів, чи є друге? Нема. Ну, типу, як відбувається перевизначення? В тебе є метод,
ти в батьківському класі, та, наприклад. Тебе є дочірній клас, який не слідується від батьківському. І в цьому дочірньому класі ти пишеш def назва методу. Все, ти перевизначила. Чи я тобі пишу там, не знаю, def плюс і там ще. Ні. Просто знову та сама назва. Так. Все базується на назві. Тому, власне, і використовується namespace, тому що якщо в тебе є, не знаю, клас string, і ти напишеш def plus, та, і якусь свою логіку, робиш end, то оця от синтаксична конструкція, вона змінить реалізацію плюса в всіх екземплярах стрінга. Якщо ти там щось зробила не так, то всі інші бібліотеки постраждають. Ну, тобто ти не вказуєш додаткових якихось конструкцій, ти навіть не вказуєш, що ти наслідувався від стрінга і хочеш перевизначити. Ти просто відкриваєш клас стрінг, пишеш метод і закриваєш. І в тебе таких місць у коді може бути декілька. Може бути в тебе в бібліотеці десь, може бути в тебе в проєкті, а може бути ще твій товариш по проєкті десь 3 місяці тому в одному файлі, який лежить у директорії третього рівня вкладеності, теж таку штуку написав. От. І в тебе виконається той, який завантажиться останній. А ну, не завжди в тебе один і той самий порядок завантаження, так? І в тебе в одному випадку працює по одному, в іншому випадку працює по іншому, і ще час від часу працює за тої бібліотеки реалізація. І коли от довгий час такими послуговувалися принципами, стало дуже складно дебажити. І вирішили відмовитись, тому що багато проблем. Тобто, якщо ви робите такі речі, там три рази подумайте, бо а раптом хтось знайде вас в Фейсбуці, хто буде цей код підтримувати, а там пише, де виживати. Та була якась цитата, не пам'ятаю вже автора, на жаль, але якщо ви пишете свій код, пишіть його з розрахунком на те, що підтримувати його буде неврівноважений психопат, який знає, де виживати. Так. Чувата робить створювати класи на ходу, з кастомними іменами там. Ну, тобто, наприклад, отримати назву імені відділу і створити свою назву класу. Так, можна. Це не наступні лекції, методи програмування. Так, та, можна визначати методи на ходу, можна класи на ходу. Бо я маю так факт, не можна. Що ще там, не знаю, класи, модулі. По домашку два слова? Так, давай.